Всім привіт! Презентую вам лот чоловічих кофт бренду Leverge. Номер лоту 242-35. Ось такі от кофтиночки. Дуже м'якенькі. Така от резиночка є. Манжети ось такі. Є два кольори. Сірий та ось такий білий. У білого матеріал 50% котон, 50% поліакріл. Ось такого сірого. Матеріал 100% котон. Бачите? Ось так. У лоті 10 кофточок ось таких. Ціна лоту 1690 гривень. Ціна однієї одиниці 160 гривень. Розміри від S до XL. Звертайтесь до наших менеджерів та на наші вайбер-канали. Всім дякую.